Тим часом в Україні пішла на спад епідемія ВІЛ-інфекції. Про це на конференції в Києві заявив виконавчий директор об'єднаної програми ООН із ВІЛ-СНІДу Мішель Сабіде. Позитивну тенденцію спостерігають тому, що сьогодні антиретровірусне лікування отримує 50 тисяч пацієнтів, і то переважно державним коштом. Сабіде переконаний, що вже від 2015 року нікому з українських новонароджених не визначать страшного діагнозу ВІЛ-позитивних. Ми наближаємося до того моменту, коли ми зможемо сказати, що Україна є саме тією першою країною, в якій діти народжуються без ВІЛ-інфекції. Це чітка історія успіху. Це є приводом для того, щоб Україна вважалася моделлю реагування на ситуацію ВІЛ-СНІД у Східній Європі та Центральній Азії.